Всім привіт. Привіт. Сьогодні буде рибалка на хижака на щуку. І відразу вирішили розвідати новий ставочок для нас. Тут ще не пробували рибалити. Місцеві говорили, що тут карасик доволі непогано кліє. В слідуючому році тут попробуємо половити. А зараз хочемо перевірити, як тут щукою діла. Прям такий жорсткий тут коряжник біля берега. Знаєш, що я одразу подумав? Ідеальне місце для бокового. Так, особливо там. Та тут взагалі і там, подиви, дерева які затоплені. Треба навесні буде сюди. Не раз, так. Да. Такий цікавий ставочок. Дай мені, будь ласка, якусь бльосинку. Тут, щоб зараз човника там заплисти до половини покидати. Рибка гуляє. Так, на тобі маленького крокодила в міді. Його не жалко? Жалко. Ну, то я ж попросила, щоб кудати дно. На ультралайті поставив нитку. 4 лібра, кажись. Ну, 0,04 міліметра. Взагалі капець, така волосинка. А то раніше рибачив на 0,1. 9 джерел. Ось у мене на цьому спінінгу стоїть 0,1 міліметра. Що, не було показачока? Каже, це... Ну, попробуй рискни паузу зробити. Ого, щас! Ні, ну я ж там не бачу ці дерева, щоб з води торчали. Ну, хто його знає? Да. Ні, ну тут усе дивися, є палка. М? Є усе палка. Ні, ну під, тут ближче туди, то колінці. Так, що за дощ? Не дощ, то якийсь мокрий сніг пішов. Ого, ти далеко кидаєш? Угу. Аж під кумиш. Я представте, з цією тонкою ниткою 5 грамів, 6 грамів. Юля почти аж під той кумиш кидає. Звісно, якщо зачепиться, то шанси відчепитися. Щось може там лишити. Да. Не, а дощ як дощ пускається. Бульки встають, буде дощ. Головне, мене вчора показувало, що утром показало, що буде дощ. Сніг на сьогодні. У мене сніг, дивився, прогноз. Хто хоче, той. Це ж кажу в Віті, кажу, завтра дощ буде сніг. А він каже, не буде. Ти бачила, ну, типу, погоду? Я кажу. Кожному в телефоні своя погода, так? Да? Потім включаю погоду, після обіду вже показує, не буде дощ, ні сніга. А вже сьогодні вже дві дощі йде опять. Все-таки буде дощ. Атмосферний ставочок. А? Так вона заліз на віточку, сіть на вікні. Ну, диви, які реально коряги класні. Хоча зимою можна попробувати, якщо замерзне, буде лід. Тому я сумніваюся, що в цьому році у нас стане лід. Ось, диви, які дерева, такі вчерпані. Угу. Ми сьогодні з тестем. Тесть теж щуку шукає. Ну що там, папа? Ну що, ти хотіла так сразу раз і є? Диви, яке повалене. То лізем на нього, так? Да? Давай лізем. Я ж бачу, що ти хочеш на нього залізти. Ось диви, камінь, помниш, як це королі лів? Зараз, мультик. Я всім буду. Ну реально, подиви, який виступ. Це з мультфільму. Заводне дерево сухе.
Так, куди це мені залізти? Ми впадемо. Допригалися, так? Да? Ні, воно вийшло, ну, вірьовка прив'язана. Два рази талахнуло? А тебе хоч зацепи болить? Ні? Листя, бо в нас не було ще. Я вроді тільки що хребти чув. А до звідки волни пішли, подиви. А воно диви, воно того кошилком йшов взагалі. А що там? Щось було. Ну, то треба вздовж комиша й кидати, може. Що, хочете сісти? Та ні. Ого, на півставка закинув. Да, то ж нитка 0,1 і вудлище 2,70. До речі, посилання на вудлище, на яке рибалю, буде в описі. Катушки, вудлище, кому цікаво. Так, ну що, зробимо, який там, трюк, пауза. А там, походу, глибини і немає, дуже мала. Бачу, подивись. А ну, папа, туди пробуй. Диви, куди що робить. Оце там тільки що вона так само була. Там під очеретом щука бушує. Щука або окунь. Котли. Юр, це твої з блюсенькою туди треба піти. А ну давай пішли, не хочуть викивати. Пішли сюди. Там неудобно кидати. Да? Нічого, ультралайтом можна. Якщо окунь на твою блісну маленьку повинен клюнути. Цокера став. Куди ти лізеш? Я спускаю. Воно тобі треба? Мені там неудобно спляти було. Диви, в мене знову хребет був. Ого, то ти теж далеко кидаєш? Ну так. Да. Пройшло рибалку, то ми кілочні щуки витягали на ту нитку. І блешня 17 грам теж. З ультралайтом, з тестом, скільки там, 9 грамів. 9 чи 10 грамів ще з Аліекспресу купував. Скількось там років назад. До речі, непогано мене запитували, як спінінг цей ультралайтовий. Непоганий і практично не вбиваємий. По моїй причині я там декілька разів отако кінчик обломував. Так класний. Ну, я взяв цей блісною чувствую, по хребтам ходить. Тут або крупний карась, або товстолоб вряд ли. О, рогачики. Диви, рогачики. Ну, да. Тут таке містечко витоптане. На донки рибалять, наверное, тоже частенько.
Перебрались ми на іншу водойму. Там годинку покидали. Нічого не було по попілку. Доброго дня. Витоптано добре. А тут прям тут стояв? Ну так. Да. Попробуй. Є. Догнав. Ага. Бачите, яка тут риба стоїть? Атакує. Краснопір. Ох, яка погризена. Щука є, точно. А я чую, як веду, думаю, окунець атакує, догоняє. Тички раз за разом. Буде хотіти та щука блишню клюватися, тої риби тут куча. Диви. Дивіться. Це раз чисто в рота взяло. Все-таки блишню атакує. І опять. Тільки закину і сразу атаки. От би зараз тут на мурмишку дивитися знову. Раз за разом. Дивіться, все чесно, в рота. Постійно лупить блісну. Атакує. Сидиш? Чи погратися хоче, де? Приємно. До речі, блишня крокодил. Одна із самих удачних саморобних в цьому році. Та й даже мирну рибу ловить. Щука мовчить. Тест Юля накидалися. Ні, щуки не було. Капець. Ти що робиш? О, карась. Ти відки взявся. Петя, карася будеш? Карася. Карась самий смачний. То, щоб зараз таку малесеньку блісенку, то можна цю рибу дубасити, що аж гай буде шуміти. А дивіться, і на цю клює. І закину сразу. Ха.
Ну, карасика, правда, забагрили за плавник. А от це вже чесно. Та атакує, постійно веду, тільки чую. Бабах-бабах, кусає, дивіться. Як вона того гачка глотає, я не знаю. Дивіться. Так, ладно. Ми на щуку приїхали. Тут щуки, я так зрозумів, вже немає, або не клює. Перебираємося на інший ставок. Один, дуй, дві. Ого, дивись, скільки, ты меня преследуешь? Угу. Преследую.